тиждень зими, прозорі схеми та будні Закарпаття. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти М-студіо про те, чим запам'яталися перші грудневі дні. Тож далі дивіться про таке. Прозоре-прозоро. Система закупівель. Місцеві бюджети. Допомога, без якої ніяк. Витрачені кошти. Довгоочікуваний ремонт. Харчування, гроші та якість. Що їдять наші діти? Їхній день, обмежені можливості, велика сила духу. Також сьогодні про те, чому висловлюють недовіру головам громад. Чи варто очікувати на субсидії закарпатцям? Чому окремим мукачівцям доводиться сидіти в темряві, аби не згоріти? Як звітують про витрачені людські кошти чиновники? Та хто винен у розстрілах та побиттях трьохрічної давнини? Цього тижня минуло 3 роки після побиття студентів на Майдані. В цілому по Україні за злочини проти активістів Майдану в 2013-2014 роках повідомлено про підозру 340 особам. Стосовно 140 обвинувальні акти направлені до суду. Щодо 35 судом прийняті обвинувачувальні вироки. Про це повідомив керівник департаменту спецрозслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк. За його словами, розслідування відбувається на всіх, хто причетний до розгону Майдану. А от екс-президент-втікач Віктор Янукович вину за розгін активістів Євромайдану в ніч з 30 листопада на 1 грудня 2013 року переклав на тогочасного главу адміністрації Сергія Льовочкіна. Про це він сказав під час відеодопиту з Ростовського суду, а ще заявив, що не міг дати вказівки застосовувати зброю проти активістів Майдану. А от попередник Януковича Леонід Кучма під час перебування на Закарпатті цього тижня заявив, відеодопит – це велике показове шоу, яке нікому не потрібне. Каже, кровопролитної війни на сході України та окупації Криму могло й не бути. Будь на це все, в свій час воля самого Януковича. Януковичу була 100% можливість вирішити цю проблему і самому не тікати потім. Бо ви знаєте, ми в трьох, в тому числі, я, Кравчук і Ющенко, у нас також група була, яка неодноразово з ним зустрічалась. Була група 1 грудня. І ми пропали вже останній раз в присутності опозиціонерів головних, ви знаєте, хто, трійка, запропонували йому, відправ уряд відставку, вони виходять з Майдану. А він сказав, що я своїх не здаю. І на цьому практично завершили всі перемовини. І вже через 3 роки після подій на Майдані Управління Служби безпеки України в Закарпатській області фіксує активізацію спроб антиукраїнських сил розхитати ситуацію як в регіоні, так і в державі через поширення у ЗМІ різного роду провокаційних заяв. Черговий фейк про начебто вимоги автономізації, які цього разу нібито прозвучали від представників угорської національної меншини, з'явився 1 грудня у медіаресурсах, наближених до корпорації «Індустріальний союз Донбасу». Про це заявила прес-група СБУ в Закарпатській області. В інформації йшлося про створення так званого комітету іноземних справ, який мав би представляти інтереси угорців на міжнародному рівні окремо від України. Управління Служби безпеки України в Закарпатті ретельно перевірило викладені в статті факти, опитало всіх осіб, згаданих в інформації. За результатами представників перевірки Служби безпеки з'ясували, що викладена інформація не відповідає дійсності. СБУ встановила всіх причетних до створення фейкового повідомлення та провела з ними відповідні роботи в рамках чинного законодавства. Українська спецслужба жорстко реагуватиме на будь-які прояви автономізму, сепаратизму та іншу антиконституційну діяльність, заявили у прес-групі ОСБУ в Закарпатській області. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розраховує, що Верховна Рада розгляне проєкт державного бюджету на 2017 рік у другому читанні вже найближчими пленарними тижнями. Прем'єр повідомив про те, що бюджет знаходиться у парламенті та висловив сподівання, що український парламент таки консолідується. Завдяки системі публічних електронних закупівель «Прозоро» вдалося заощадити близько 7 мільярдів гривень. Про це повідомив перший заступник голови Міністерства економічного розвитку і торгівлі Максим Нефьодов. Нагадаю, починаючи з 1 серпня, всі держзакупівлі від 200 тисяч на Україні повинні проводитись через систему «Прозоро». Україна є однією з небагатьох країн світу, яка провела свої держзакупівлі в онлайн, де кожен громадянин, навіть сидячи вдома за комп'ютером, може перевірити, що закуповує автодор, мерія або ж Міноборони. Наші журналісти на цьому тижні спілкувались із чиновниками, із закарпатцями, тож далі про те, як використовують у нас систему, яка покликана прозоро витрачати кошти платників податків.
Державні установи та підприємства в рік роблять закупівель на 250 мільярдів гривень. Донедавна пересічний громадянин не мав уявлення, від кого, за скільки і яким чином держава закуповує ті чи інші товари і послуги. Однак у серпні 2016 року державні закупівлі почали здійснюватися через систему ProZorro. Рівні умови для всіх учасників торгів, забезпечення максимальної ефективності використання коштів платників податків та їх заощадження, а головне – відкритість. Ось головні плюси ProZorro. Замовники, якими є одержувачі бюджетних коштів, структурні підрозділи адміністрацій, комунальні підприємства, як обласні, так і районні, сільські і селищні ради, реєструються на відповідному майданчику електронному, який підв'язується до системи ProZorro, і відповідно на цьому майданчику опубліковує свій річний план і, власне, здійснює закупівлю через такий майданчик. Хустський міський голова зазначає, що робота з впровадженням цієї системи стала набагато простіша, а головне – спокійніша. У нас проведено з один десяток вже проведено торгів, і через систему ProZorro я вам скажу, що нам, для мене, як для міського голови, більше спокійніше і більше прозоріше ця робота проводиться. Як приходили до нас з матеріалами, скривали ми конверти, були різні перемовини і різні були недомовки з інших програвших сторін цей тендер, там чи по виготовленню проєкту, чи по асфальтуванню дороги, чи по садочку, чи по школі. І це створювало доволі серйозні проблеми. В Ужгороді через систему ProZorro вже здійснено 124 закупівлі на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. Економія бюджетних коштів, за словами першого заступника Ужгородського міського голови, відчутна. За попереднім аналізом, виходячи з тих закупівель, які ми здійснили, ми маємо економію бюджетних коштів на рівні 15-20%. Ми орієнтуємо всіх розпорядників бюджетних коштів проводити закупівлі за опцією аукціону. Хоча законом передбачена можливість публічного звіту по укладеним угодам. Тому що очевидно, що аукціон забезпечений, скажімо так, оптимальну ціну закупівлі того чи виду іншого виду товари чи послуги. Про вагомі заощадження від використання системи ProZorro зазначають і в Мукачівській міській раді. Економісти кажуть, що за такий період, тобто півроку, це дуже непоганий результат. За цей період розпорядниками бюджетних коштів заплановано 101 тендер на суму 36 мільйонів 471 тисяча 404 гривні, з яких успішно завершені на суму 23 мільйона 872 тисячі 868 гривень. В результаті чого по місцевому бюджету у нас вдалося зекономити 2 мільйона 619 тисяч 477 гривень, що складає близько 11,5%. Є в ProZorro і свої недоліки. Наприклад, зловмисник опускає ціну до самого мінімуму, а після перемоги пропонує наступному учаснику в списку за відкат відмовитися на його користь від участі. У випадку відмови починають затягувати час і валити торги. Замовник, тобто влада, вимушена або призначити нові торги і відповідно втрачається час, або шукати способи збільшувати ціну для зловмисника, курсові різниці, інфляційні процеси тощо. Невідомо, чи той, хто виграє тендер або через ProZorro виграє, чи буде він порядним надавачем послуг. Я вам наведу приклад. Ми проводили тендер на, до речі, харчування дітей в минулому році на весь рік. От у нас виграв підприємець, він з Закарпаття, який поклав ціну на 1 кілограм м'яса 45 гривень. Звичайно, що він виграв. У такому випадку, звичайно, потрібен контроль за підприємцем. Якщо ж він виявляється недобросовісним, то оголошується ще один тендер. І це знов ж таки час. Рішення треба інколи приймати швидко і оперативно. А ProZorro тягне за собою певний період часу. Угу. Але вже ми в тій нормативно-правовій базі, яка в нас є. Сьогодні в Закарпатті понад 400 замовників працюють через цю систему. За допомогою цієї системи наші 439 замовників у 2016 році вже здійснили відповідно понад 3 тисячі процедур закупівель, або звіт укладений, або закупівля відповідно до закону про публічні закупівлі. І їм вдалося зекономити 28 мільйонів гривень.
Про Прозоро знають всі чиновники, адже держава законодавчо зобов'язала владні структури звітуватися перед населенням про використання бюджетних коштів. А що знають про неї громадяни? Чули про систему державних закупівель Прозоро? Чи чули взагалі про таку? Не чули. Ні, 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 ні. Систему державних закупівель Прозоро? Ні. Не чули? Ні. Чули про систему державних закупівель Прозоро? А, то мене не інтересує. Тому хочеться звернути увагу закарпатців на систему Прозоро, завдяки якій можна контролювати витрати з державного бюджету, який наповнюється завдяки податкам, які сплачують громадяни. Дякую. Вже другий рік поспіль на Закарпатті завдяки децентралізації до загального фонду місцевих бюджетів надходження зросли на понад 50%. Про це на прес-конференції заявив журналістам директор департаменту фінансів обласної адміністрації пан Лазар. Повідомив, що в планах області на наступний фінансовий рік очікується чимало змін. Це в першу чергу стосується зростання мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з 1 січня в розмірі 3200 гривень. Від того і міняється фонд заробітної плати, від того ми будемо мати і додаткові надходження у вигляді податку з доходів фізичних осіб. Зміни стосуватимуться і використання коштів освітньої та медичної субвенції. Якщо кошти від першої підуть на оплату праці вчителям, то медична виключно на утримання медзакладів. Але з чим пов'язані такі зміни, директор департаменту фінансів області поки відповісти точно не може. Всі інші видатки, котрі буде мати та чи інша освітня установа, будуть фінансуватися за рахунок коштів місцевих бюджетів. По установах медицини енергоносії буде оплачувати місцевий бюджет, всі інші видатки за рахунок коштів медичної субвенції. Чим викликані такі зміни, не можу сказати. Що стосується поточного року, то планові показники, зі слів пана Лазаря, будуть виконані на 113%, а це понад 300 мільйонів, які стануть додатковим ресурсом місцевих бюджетів на 2017 рік. Але є кошти, які область ще не освоїла та обіцяє використати наступного року. Так, зокрема, із 77 мільйонів із Фонду регіонального розвитку використано близько 60. На початку грудня Закарпаття має отримати ще 33 мільйони. Також на соціально-економічні потреби окремих регіонів з держбюджету використано всього 28 мільйонів при виділеній сумі 61. Обласні депутати просять врахувати питання, без вирішення яких соціально-економічного розвитку регіону просто не буде. А саме в Законі України про державний бюджет на 2017 рік вирішити питання фінансового забезпечення діяльності Закарпаття. На розгляд п'ятої сесії обласної ради виноситься проект рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо внесення змін до проекту бюджету України на рік 2017. Адресоване воно Верховній Раді України та Кабінету міністрів. Мова про відсутність достатнього ресурсу на фінансування освітньої та медичної субвенції в бюджетах районів та міста обласного підпорядкування. Міста Мужгороду, Берегову, Мукачеву, Чопу та Тячівській об'єднаній територіальній громаді без дотацій на 2017 рік не передбачені взагалі. Про те, чому виникла необхідність звернення, Анна Тоут на прикладі кількох закарпатських сіл розкаже більше. Цього року деякі райони України, населені пункти, опинилися на межі виживання. Питання постало вкрай гостро, адже бюджетних коштів катастрофічно не вистачало навіть на заробітні плати, освіту, культуру, медицину і соціальний розвиток регіонів. Ряд районів, я не буду називати, але я їх пам'ятаю, в тому числі Перечинський і Оловецький, так скажу, добре, щоб ми не були. В тому числі Перечинський і Воловецький вже не мали, вже не вистачало їм коштів для фінансування освіт. За підсумки півроку ми вже побачили, що географія цих районів збільшується. І я вам хочу сказати, що не тільки гірські, є і навіть райони низинні, які також не мали вже достатньо коштів для фінансування на сьогоднішній день. По підсумкам по аналізу 10 місяців, ми бачимо, що майже половина районів Закарпатської області вже не мають фінансування на галузь освіти, галузь медицини, звичайно, культура, бо культура, як правило, у нас, перепрошую, фінансується за залишковим принципом. На і без того бідні місцеві бюджети центральна влада в 2016 році переклала ще більше функцій. Тепер вони мали виживати за ті кошти, що надходили в казну. Однак, якщо у великих містах можуть себе профінансувати, бо там є великі підприємства, АЗС, приватні підприємці, які сплачують податки у казну, то в селах все навпаки. Бюджет сільської ради за 10 місяців – 293 тисячі. З тих 293 тисячі – 114 тисяч –
ми зібрали тут у селі місцевих податків і зборів, і 179 тисяч – то є дотація. То, звичайно, навіть немає 50% своїх коштів. Із тих основна левова доля – це єдиний податок. Єдиний податок з підприємців, які заплатили в бюджет 77 тисяч. Далі 30 400 – це збір за використання лісових ресурсів. Тобто це дикорослі. Чорниця, ожина, малина та гриби. Чиївське село не може вижити без державної дотації. Де багаті люди, де більше місто. Правильно? Так. Трошки хибна ця політика і людям тим, які проводять реформи. Корисно було пожити в якомусь гірському населеному пункті і вивчити проблематику цього населеного пункту. Що дійсно відбувається? Лише говоримо про бюджет виживання, який не дає абсолютно розвитку. Перше, що повинна держава звернути увагу на освіту, тому що повинні бути хороші спеціалісти в нас. Освіту, будемо казати, дитячі садки і перших третіх ступенів школи я розцінюю як фундамент для майбутнього нашої держави. Але ж в освіті є ще, крім середньої ланки, є ще дошкільна освіта, позашкільна освіта. Тобто центри позашкільної роботи, спортивні школи і так далі. Це ж теж наші діти. В районі такі сільські ради, які не можуть забезпечити себе навіть на заробітну плату управління. Де удорожання енергоносіїв? Вони сьогодні практично у всіх закладах освіти, медицини, культури ляжуть на плечі місцевого бюджету. Перевезення, видатки, те ж саме харчування, образно кажучи, пільгової категорії, утримання соціальних закладів, а за це провести ремонтні роботи у 64 закладах освіти, припустимо, 58 дошкільних, плюс ФАП, лікарські амбулаторії, районна лікарня. Це махіна. Це колосальні кошти. Ми побували у багатьох селах Закарпатської області. Що там побачили наші журналісти? Старенькі ФАПи, клуби, дошкільні заклади, шкільні їдальні, які не ремонтували вже багато років. В такому ж стані і сільські ради та інші державні установи. Рано чи пізно вони просто стануть непридатними для експлуатації і припинять свою роботу, якщо їх не відремонтують. Що вже казати про дороги та інфраструктуру села? Їх декуди взагалі немає. Тим часом люди покидають свої домівки і залишаються в інших країнах не лише працювати, а й жити. І це не лише безробітні, а й вчителі, лікарі та інші державні працівники. Якщо підійти до всіх одинаково, то років 5, то гірські села наші просто залишаться без садочка, без ліка, без ФАПа, без школи. А це призведе до того, що там ніхто триматися не буде. Всі вийдуть і будуть шукати просто їхати за роботою. Розвиток туризму, правильне використання лісових ресурсів, реалізація сільськогосподарської продукції, розвиток промислів та ремесел – це те, що може принести прибуток селам. Адже українське село завжди славилося працьовитими людьми. Ліс нам дав Бог, щоб ми його використовувати могли у правильному напрямку. Тобто, якщо ми повинні вирубувати старі дерева, то повинні садити нові. Якщо ми ведемо зготовку, ми повинні відновлювати дороги, ми повинні відновлювати інфраструктуру в цьому місці, де це робиться. Треба звернути увагу на виробництво екологічно чистої продукції. І якщо би хоч чуть-чуть дотувала держава цих виробників цієї продукції, то вже би було життя. Чому? Бо на сьогоднішній день ми платимо біржу, так звану. Так? Цент зайнятості, тому що населення не зайняте. Та краще б ті кошти у вигляді якоїсь кредиту надавати людям, щоб вони щось зробили. От тоді буде користь якась від цього всього. Зараз у всіх регіонах країни формують бюджет на наступний 2017 рік. В деяких районах не можуть закрити його навіть на рівні 2016-го. Тож, без підтримки та належного фінансування з боку держави українські села не виживуть. У Ракові на одній з вулиць дорогу не ремонтували більше 30 років. Зараз нарешті її відновили. Зекономлені кошти з фінансування різних об'єктів міська рада вирішила направити на ремонт цього автошляху.
Однак навколо справи розгорівся справжній скандал. Ось це вулиця Богдана Хмельницького. Ще влітку виділили кошти на її ремонт від 96-го будинку і аж до мосту. Всі роботи до кінця серпня вже були виконані. На протязі 2,5 місяців рахівчани активно користуються цією дорогою, дякують міській раді за цю дорогу. Робота виконана якісно, робота виконана у повному обсязі. Дорога надважлива, дорога, яка веде до садочку, який ми цього року здаємо в експлуатацію. Дорога веде до центрального кладовища, дорогу, яку користуються тисячі мешканців міста Рахове. Однак здавалося б, що і в такій добрій справі комусь вдалося знайти негатив. Міський голова каже, рахівський прокурор Ластовичак звинуватив міську владу у привласненні державних коштів. Прокурор Рахівської прокуратури Ластовичак зазначив в інформації, яку подав до суду, що даний об'єм робіт виконаний не був і кошти в розмірі 470 тисяч гривень міська рада вкрала. Клопотання прокуратури вмотивували тим, що 1 листопада рахівський міський голова та підрядник уклали договір на більше ніж 600 тисяч гривень для ремонту зазначеної ділянки дороги. Однак на той час потреби у виконанні ремонтних робіт нібито не було. Пан Медвідь каже, оновити цю ділянку ще влітку підрядник погодився у борг. На сьогоднішній день загальна кошторисна вартість капітального ремонту по вулиці Богдана Хмельницького – 675 тисяч гривень. 469 тисяч підрядник отримав кошти в листопаді місяці за капітальний ремонт дороги. Пішли зміни, ну, значить, є люди, яким це не подобається, але оскільки ми одна команда, і у нас немає, що є міський голова і депутати. Ми одна команда і будемо стояти один за одного до кінця. Тоді дороги в нас не було, вона була розбита, була каміниста дуже, було ховсько йти, може було ноги вивернути. А тепер гарно зробили, і асфальт дуже файний. Дорога була до сих пір дуже погана. Я кожного ранку веду внука в садочок, то була дуже проблема, а тепер дуже чудова вулиця. Ми кожен день наблюдали, як проходили роботи по цій вулиці. І дуже люди працювали, не дивлячись на погоду. Хочу зазначити, що майже 3 неділі тому ми звільнили батька цього прокурора із посади директора комунального підприємства. На думку більшості депутатського корпусу, дана людина неефективно виконувала свою роботу. Він був звільнений з цієї посади. Ну, а це, я так рахую, що це є помста міському голові і міській раді за дане розпорядження. Ну, а тим часом дорогу, яка була бездоріжжям у минулі 30 років, таки відремонтували. Вкотре до нашої редакції звернулись жителі багатоповерхівки на вулиці Першотравнева набережна, що в Мукачеві. Кажуть, було б уже смішно, якби не так гірко. Сніг тече дах, мешканці бояться короткого замикання, сидять у темряві. Аби ще раз показати чиновникам, у яких умовах сидять люди, звернулись вони до наших журналістів. На власні очі все бачила Яна Шершун. Цими днями в Мукачеві випав перший сніг. Здавалося б, радість, однак не для мешканців квартири 35 13-го будинку на Першотравневій набережній. Наслідки від його танення люди відчувають на собі сповна. Мокрі стіни, пліснява, відра посеред помешкання та вимушена відмова від використання електроносіїв. Такі умови проживання родини Орбан через протікання даху. Так, а ну. Так, дивіться, що робиться. Як що, ну куди? Ви чуєте, що плісся у квартирі мене, нема воздуха, з чим дихати. Жінка зазначає, що на допомогу вже й не сподівається, адже всюди, куди не звертається, відмовки, а подеколи й відверте нахабство. Я в горисполком ходила, заяви писала, у 8-й кабінет, 74-й, уже перезвонювали з горисполкома. Ну і що, я казала, що проблеми, криша затікає, чим далі, тим хуже. Мені відповіли, для чого ви робили ремонт, якщо ви знаєте, що вас затопляє. Дах у цьому будинку, за словами пані Тетяни, востаннє ремонтували близько 15 років тому. І то не капітально, за декілька років він знову почав протікати. Однак, хоча б деякий час люди жили спокійно. Але останні місяці проживання серед постійної сирості стало нестерпним і небезпечним. На єному проводі в мене робить холодильник, стиралка, все, один у її розетки, що в одній комнаті лише світло.
не дай Бог, замкне щось і згорить квартира, куди себе обращати. Обращалася до депутата, просила, мов, підніміться наверх, у нього часу немає. Він каже, через рік криша буде, а що мені ще рік чекати? І дійсно, хто допоможе пенсіонерам у випадку пожежі? І як потім довести, що їхньої вини тут нема? Замикання було, пішли іскри. Нас таке все повиключено, це вже другий раз. Єдине, на що люди сподіваються, що наступного року дах все-таки відремонтують. Принаймні, так обіцяли у міській раді. Хоча як пережити цю зиму без електроенергії, а відповідно без тепла та світла, пенсіонери не знають. На минулому тижні ми розповідали про претензії активістів щодо суми виділених коштів на виділені пільгові перевезення. Мова про 23 мільйони гривень з міського бюджету Ужгорода. Міські чиновники тоді пояснили, така сума просто необхідна. Програму пільгових перевезень затвердили на сесії 29 листопада, а згодом обіцяють і визначитися з кошторисом. Втім, починалося все на сесії із суперечок. Ціна голова, рішення є. Мені дала міська рада рішення про виділення земельних ділянок. Ну я вже чекаю, вже відбувся ще шосту хвилю. Давайте я вам інакше скажу. Ми знаємо в державі, який дерибан робиться, такий самий в Ужгороді. Яблуком розбрату між депутатами та представниками АТО стала заява Ужгородського воєнкома Миколи Журавльова. Є підготовлений і підписаний мною лист провести координаційну нараду, зібрати туди посадових осіб, які відповідають за виділення земельних ділянок. До кінця тижня буде зареєстрований список військовослужбовців, які не отримали земельні ділянки. Прошу вас залучитися особисто і залучити мене. І кожного по одному пропускати через малу сесійну залу Ужгородської міської ради. Військові підозрюють, земельні ділянки в Ужгороді видають не тільки атошникам, тому висловили прохання провести перевірку з питань виділення землі. Однак слова воєнкома міський голова сприйняв як політичну заяву з долею популізму. Після того, як депутати приступили до порядку денного, затвердили програму зайнятості населення Ужгорода, програму зміцнення матеріально-технічної бази первинної меддопомоги на суму 6 мільйонів гривень. Погодили рішення здійснити запозичення Ужгородською міською радою в рамках реалізації проєкту «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Йдеться про реконструкцію об'єктів соціальної інфраструктури міста із застосуванням енергозберігаючих заходів загальною вартістю 10 мільйонів 600 тисяч євро. Це на кредит 10 мільйонів 600 тисяч євро. Це плюс-мінус 300 мільйонів гривень. Практично половина військового бюджету. Мова про те, щоб звернути увагу в наших господарських, щоб не вийшло так, що ефект від кредиту, економія, буде менша, ніж кошти, які щоб віддавати цей кредит, щоб місто не опинилося в мінусі. Гроші Ужгороду зичитиме Європейський інвестиційний банк, а загальний період погашення кредиту – 22 роки, з котрих 5 років – це пільгові. І далі про питання доріг, які вже стали приводом нарікань для ужгородців, навіть попри благі наміри. Вже ледь не з початку року в Ужгороді ремонтують дороги, і, схоже, кінця краю цьому не видно. Мар'яна Мартин про ремонт по-ужгородськи далі. Цього року органи місцевого самоврядування потішили ужгородців. Машини, техніка, робітники чи не на кожній вулиці міста. А все, аби привести до ладу дороги. Почали наприкінці літа. Одна із перших вулиць, яку чекав капремонт, Підгірна в центрі міста. Тут міняли очисні системи, ремонтували тротуари, зняли асфальт. Тим часом в місті утворилися кілометрові затори. В центр проїхати було майже неможливо. Тим не менш, жителів це абсолютно не бентежило. Всі чекали на результат. Якщо робиться покращення, я за те, щоб воно зробилося. Що це займе короткий час, то я за. Однак минуло літо, закінчився вересень, розпочався жовтень, Підгірна все ще не готова. Транспортний колапс перетворився в звичку. Паралельно з Підгірною розпочинають ремонт на вулиці Собринецькій, ще одній центральній вулиці міста. І тут ужгородцям стало вже не до жартів. Без слов. Уроди вони, уроди. Так не можна. Ну то як? Чому? Стоїш по півдня в пробці, а там один з лопатою стоїть, нічого не роблять. Уже третій місяць. Хоча би в одну сторону пускати, одностороннє зробити. Робити одну половину, потім другу половину, не так.
Минув жовтень, Підгірну ремонтувати так і не завершили. Добіг до завершення листопад, на дворі зима. І на Собранецькій все ще спецтехніка. А ось коментар представниці департаменту міського господарства, який журналісти М-студіо записали ще 5 жовтня. До кінця жовтня та ділянка має бути. Але, щоб ви розуміли, ця вулиця буде розбита на дві ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Да, є незручності, але якщо ми хочемо мати гарні дороги, гарні тротуари, то ми мусимо потерпіти. Частину Зубранецької, як і Підгірної, до кінця листопада ремонтувати таки завершили. Однак ось як виглядає вже відремонтована вулиця. Там вже місце. Прийшла зима, а ремонтні роботи тривають. Ще з початку року зняли асфальти на вулиці Петефі, але це все, що тут зробили. Рік минув, а більше тут і пальцем об палець не вдарили. Центральні вулиці розриті, в місті затори, і хоч ці дороги були у не найгіршому стані. А тим часом метрові ями залишаються окрасою внутрішньоквартальних проїздів. Сусідні ями наповнені водою, повне бездоріжжя. Так нас зустрічає в'їзд у вулицю Лобачевського. Сьогодні тут асфальту зовсім немає, хоча його рештки у калюжах доводять, що колись він все-таки тут був. Близько 4 метрів довжину та більше метра в ширину. І такі ями тут всюди. Наскільки ж вони глибокі? Сідаємо в машину, пробуємо проїхати вулицею. Ось приблизно так виглядають дороги за фасадом центральних вулиць міста. Ну, сюди, напевно, керівництво не заїжджає. Цим вулицям то не здогадується. І така проблема не тільки на вулиці Лобачевського, Золотій, Лавріщева, Канальній, Учительській. В соцмережах ужгородці активно обговорюють прогалини, те, що забули в міській раді. От, до прикладу, один з жителів розмістив у себе на сторінці таке повідомлення. Вчора вечором з подивом спостерігав за тим, як у таке велике релігійне свято активно асфальтували вулицю Глінки. Воно б, звичайно, нічого, людям і зручно, і приємно. Але, по-перше, навіть у радянські часи в релігійні свята такі роботи були рідкістю. А по-друге, приблизно 50 метрів сусідньої вулиці Сидоряка не можуть доасфальтувати вже понад 2 місяці. Можливо, черга прийде на свято Миколая? А ось ще одна дорога розпочата ще влітку і не завершена вже взимку. Вулиця Минайська вже довгий час підготовлена до ремонтних робіт, а результату немає. Пройшло 4 місяці і ніякі роботи не проводяться. Ми, наші мешканці, забезпокоєні тим, що підуть зима, зливи, і ця дорога так і не буде зроблена. Двори остануться такі розриті і з ямами, і калюжами, з усім. З 7 листопада ми були на прийомі у мера, він пообіцяв нам, що до зими буде дорога ця зроблена. Але на даний період ще ніякі роботи не проводяться. Можна навіть і не сумніватися, що такі ситуації не поодинокі, на жаль. Ну а власне на поточні капітальні ремонти доріг в Ужгороді передбачено 80 мільйонів. 36 мільйонів – капремонти, в тому числі кошти на тротуари і заміна водовідведення. Поспішають освоїти і 6 мільйонів державної субвенції. Один з депутатів міськради вирішив перевірити, скільки коштів вже освоєно, скільки ні, і що з цього вийшло. Наскільки я спілкувався попередньо з спеціалістами, дорожниками, і вони прямо вказували, що дуже-дуже багато порушень було як технічного характеру в технології, і, що цікаво, фінансового характеру. Я вирішив як депутат провести перевірку, взагалі, чого така ситуація виникла. Я подав звернення до міської ради, щоб мені надали повністю технічну і фінансову документацію по ремонту доріг. І, на моє здивування, мерія відмовилася. Офіційно дали лист, що вони не вбачають можливості мені надати цю документацію. Я як депутат звернувся до поліції, порушена кримінальна справа за перешкоджання депутатській діяльності, тому що фактично на сьогодні ми бачимо, чиновники мерії хочуть перешкодити аудиту, щоб перевірити, як так склалося, що у нас є десятки мільйонів гривень, які ми виділили на дороги, а дороги стоять розриті, їх не ремонтують. Тож як так сталося? З цим самим питанням йдемо до Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. З приводу ремонту доріг, вони розриті, не завершені. Чому? Вони розриті, не завершені, вони завершуються. Там є такі комунікації, про які ми навіть і не знали. І вже в процесі реконструкції цих вулиць
приходиться вносити корективи в проекти, а це знову експертиза, це погодження, це в деяких випадках там здорожчання проєктів, а на це все потрібно знову виділяти кошти, а це нова сесія. І от тому такі проблеми. Голова бідкається. Подекуди виникає проблема відсутності всіх компонентів асфальту. То немає бітуму, то смоли, то інших складових. А всі компоненти, як запевняє мер, повинні бути якісні. Окремі привозять аж із Житомиру. А крошка не годиться з місцевих кар'єрів, вона тільки годиться з кар'єрів з Житомирської області. То така дорожня проблема в Ужгороді. Гроші є, а асфальту немає. Але зі слів голови все буде. Дороги зроблять до кінця року. На дворі якраз випав перший сніг. Застала водіїв і перша ожеледиться. Незабаром і обіцяний депутатами аудит щодо доцільності використання коштів. А тим часом ужгородцям варто набратися терпіння. Ну, я вважаю, що і наступний рік у нас буде об'явлений роком доріг. І ви знаєте, що значні є створення. Прийнято рішення Верховної Ради про створення дорожнього фонду, тому ми йдемо ногу з часом. У січні 2016 року Кабінет міністрів відмінив безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів. За державні кошти харчуються тільки діти пільгової категорії. Такі зміни в бюджетному кодексі спонукало до того, що не один населений пункт Закарпаття відмовився від забезпечення гарячими обідами учнів початкових класів. Якщо ж кошти і знайшли в місцевих скарбничках, то їх не завжди вистачає для того, аби забезпечувати повноцінним харчуванням підростаюче покоління. Чим обідають школярі молодшої ланки в різних куточках області, розкаже Ірина Ковальчук. В Мукачеві ситуація чи не найкраща в області. Школярі харчуються коштом платників податків з міського бюджету. Обходяться гарячі обіди учнів у 9 мільйонів 409 тисяч гривень з розрахунку 12 гривень на одного. У школах міста харчується 4500 учнів початкових класів, перших, четвертих класів, 80 учнів п'ятих, одинадцятих класів, які є із малозабезпечених сімей і отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. 506 дітей, сімей, батьки яких учасники АТО, харчуються безкоштовно. З цих 288 учнів перших 11 класів загальноосвітніх шкіл та 218 дітей, які виховуються в дошкільних навчальних закладах місця. За словами начальника управління освіти, у школах постійно організовують перевірки для контролю якості та дотримання стандартів харчування дітей. Ми не ходимо з перевірками по загальноосвітніх навчальних закладах. У нас є такі перевірки, які є наперед якби прогнозовані. Є такі перевірки, що ми просто приходимо в навчальний заклад без попередження, йдемо, перевіряємо якість харчування, перевіряємо санітарний стан харчоблоку, чи дотримуються тих всіх вимог, яких мають дотримуватися підприємці. Меню складається відповідно до фізіологічних потреб та віку дітей. Обов'язкові продукти – м'ясо, риба та фрукти. Кухарі кажуть, враховують побажання дітей при складанні меню. Смачно готують. Суп із горохом, а ще картошку. Смачно, дуже смачно. А от на Мукачівщині не так безпроблемно. Варто згадати, що у вересні поточного навчального року школярі взагалі не харчувалися через фінансові проблеми та затримку тендерних процедур. Наразі вартість обіду в школах району така ж, як і в місті – 12 гривень. На сьогоднішній день майже 90% харчуються. Це є в мене такий перелік. Тут є школи і за який рахунок ведеться харчування. Тобто це або сільська рада, або за рахунок батьківських грошей. І є, на жаль, перелік там, де немає харчування. У населених пунктах району, де дозволяє бюджет, депутатський корпус вирішив годувати школярів за кошти сільської ради. Учні наші харчуються за бюджет сільської ради. Села, які не в змозі забезпечити харчування початкової ланки, домовлялися з батьками про спільне фінансування. Також є декілька населених пунктів, де обіди повністю оплачують батьки. В загальношкільних батьківських зборах батьки прийняли рішення харчувати учнів, дітей своїх за власні кошти. Ми це питання також обговорювали з сільським головою, який повідомив, що при наявності коштів із бюджету сільської ради буде виділено певну суму для харчування учнів перших-четвертих класів та учнів пільгової категорії. Перша та друга страва – салат, фрукти, компот та хліб – меню практично у всіх школах однакове. Клебники, сметану, капусту. Найбільше я люблю їсти кашу, гречку, кнедлики і люблю борщ.
Кухарі кажуть, діти шкідливими продуктами на зразок чіпсів та сухариків не зловживають. У школі їх продавати категорично заборонено, хоча поблизу у магазинах, ймовірно, їх і можна придбати. Як альтернативу в їдальні пропонують свіжі хлібобулочні вироби власного виробництва. У раціоні в нас є один раз на тиждень риба, або в середу, або в п'ятницю, мучні страви, теж раз на тиждень, а в основному котлети, плов із яловичини робимо, жаркої. Аби з'ясувати, як харчуються діти у сусідньому Ужгородському районі, знімальна група відвідала селище Середнє. До Середнянської селищної ради відносяться два населених пункти – селище Середнє та село Вовкове. І три навчальних заклади. У Вовковому – навчально-виховний комплекс, а у Середньому – загальноосвітня школа перших-третіх ступенів і дошкільний навчальний заклад «Сонечко». У Середнянській ЗОЖ щоденно харчуються 280 учнів початкової ланки. Макарони з сиром. Дуже люблю. Я вже не пам'ятаю, коли було м'ясо, тому що то було давно. Працівники шкільної їдальні підтвердили, м'ясо справді було один раз у вересні. М'яса немає, у нас було з вересня один раз м'ясо. І все. Настільки багато дітей, нам треба хоч раз на тиждень, щоб був завоз м'яса. Яєць, один раз яйця були і все. Ну таке є, масло, сир, олії, каші є. Ну, з таких м'ясних продуктів. Вартість обіду – 10 гривень. На відміну від кількості та асортименту харчів, до їх якості, кажуть кухарі, нарікань нема. На прохання журналістів показали цілу папку із сертифікатами відповідності на всі продукти. Кажуть, якісні харчі, але мало. Погоджуюся, це мало, але ви розумієте, що фінансування здійснюється за рахунок районного бюджету і співфінансують нас сільські голови. Однозначно, за рахунок місцевого бюджету також іде співфінансування цього харчування. Шкільні заклади не є в нашому розпорядженні, вони є в розпорядженні районного відділу освіти, а дитячі садочки ми забезпечуємо повністю. Подібні проблеми і у інших освітніх закладах Ужгородщини, а їх загалом 51. Рухаємось далі на Перечинщину. У селі Добриничі одна загальноосвітня школа. Приблизно 70 учнів перших-четвертих класів щоденно харчуються у їдальні. Макарони з сиром, деколи м'ясо. Меню складене на основі державних стандартів санепідслужби, доводить до кухарів районне управління освіти. Повноцінне меню. Харчування відповідає всім вимогам, всім категоріям. Продукти доброякісні. Раз на тиждень доставляють необхідні продукти харчування. Коли приймаємо, перевіряємо терміни, накладну і сертифікати якості. Вартість харчування одного учня обходиться у приблизно 10 гривень. Потрібно би ще додати салати, ну і фрукти. Фінансується програма харчування усіх шкіл Перечинщини, а це крім Добриницької ще 23 заклади, відділом освіти. Проблематично видався початок навчального року. Всього учнів перших-четвертих класів 1499 учнів харчується, але у нас прийняті програми. Це безкоштовне харчування дітей-учасників антитерористичної операції на сході нашої держави, харчування дітей-інвалідів і програма «Дій обдарована дитина», де харчуються безкоштовно учні спортивних класів Перечинської загальноосвітньої школи. Виділених коштів вистачить до кінця календарного року. У Рахівській ЗОШ номер 1 співпрацюють з одним підприємцем, який забезпечує школярів усім необхідним. До того ж, уся їжа здорова і сертифікована. Учні, окрім пільговиків, повинні платити за обід 8 гривень. В цьому навчальному році з 1 вересня, на жаль, не виділені були кошти. Ну і забезпечується харчуванням тільки пільгові категорії. Це у нас є четверо дітей-сиріт і позбавлених батьківської опіки. Одна дитина – це ліквідатори аварії на ЧАЕС. У нас є 12 дітей – це діти-учасників АТО. Ну і в залежності від того, що соціальні служби, які нам дають… От тепер у нас 41 дитина харчується, минулого тижня 38, тому що вони постійно міняють. Закупається тільки свіжа продукція, свіже м'ясо, яловичина, телятина, закупається ряба,
чи стегна, чи філе, вже саме свіже. Далі готуються каші гречані, плов готується, готуються інші каші, є рагу обов'язково в меню, тобто м'ясо присутнє протягом тижня декілька разів. Окрім звичних страв, підприємець забезпечує школярів власною випічкою. Крім того, багато учнів дотримуються посту, тому є страви і для них. Їмо м'ясо здебільшого. Я люблю м'ясо куряче і свинина. Моніторинг харчування показав, у різних районах Закарпаття в основному діти харчуються, але коштів здебільшого для повноцінного раціону не вистачає. Лікарі ж наполягають на тому, аби годували дітей тільки корисними харчами, збалансовано. М'ясо, молочні продукти, овочі і фрукти обов'язково мусять бути. Варто додати, багаторічний досвід спостережень медиків та педагогів показав, що учні, які не споживають під час навчального дня гарячу їжу, швидше стомлюються, мають низьку працездатність, частіше скаржаться на головні болі та болі в шлунку. Тож повноцінний обід для школяра – не забаганка, а запорука здоров'я. Опалювальний сезон в розпалі. Паралельно триває і процес оформлення субсидій. За показниками охоплення програмою субсидіювання, Закарпаття займає чи не останні позиції в Україні. Наші журналісти промоніторили кілька районів області щодо отримання державних допомог. Що вони побачили, дивіться вже за мить. Перші платіжки за газ та інші комунальні послуги мукачівці за поточний опалювальний сезон вже отримали. А от чи субсидіями, чи без допомоги від держави – питання до містян. Я ще не оформляла. Я маю діти війни і за жовтень місяць я вклалася 15%. Я пенсіонерка, за 1270 було, але доки що допомагає, підпора є. У коридорі управління соціального захисту населення людно. Хто ще лише оформляє субсидію, а хто вже отримує результат нарахувань за пільговою ціною. Загалом у нас є уже призначено майже 8,5 тисяч субсидій. Тобто це люди, які мають уже діючу субсидію і нею користують. Серед проблем, які затримують процес субсидіювання – внесення вручну даних працівниками управління у державну програму, яка не співпадає з програмою, яка до цього часу використовувалася у місті. Також затягує призначення державних допомог перевірка даних заявника. Адже поки фіскальні органи чи надавачі послуг підтвердять інформацію, проходить тривалий час. Звернули увагу і на зміни у законодавстві щодо нарахування субсидій на поточний опалювальний період. Зменшилися нормативи, якщо раніше було 7 кубометрів, соціальна норма на 1 квадратний метр опалювальної площі, то тепер зменшився показник до 5,5. А друге, що слід зауважити, особа, якщо безробітна особа подає на субсидію, то ми не ставимо їй у дохід 0 гривень, а ставимо 2 прожиткових мінімуми, наче ця людина заробляє такі кошти. Аби пришвидшити процес нарахування субсидії, розширили штат управління з 3 до 9 працівників і закупили сучасну оргтехніку. Варто сподіватися, це підвищить якість обслуговування мукачівців. 99 тисяч сімей, 44 населених пункти. Така статистика Іршавщини. Яка частка місцевих уже оформила субсидії, яка тільки подає документи, з'ясуємо в управлінні праці та соціального захисту Іршавської РДА. У відділі субсидій черги. З початком опалювального періоду жителі району активізувалися і масово подають документи, аби отримати допомогу від держави. За 2 останні місяці, жовтень та листопад, прийнято понад 4 тисячі пакетів документів. З тими, що продовжили минулорічні субсидії, станом на сьогодні отримують допомогу вже 13,5 тисяч субсидіантів. Катастрофічна, я можу так сказати, ситуація. Тому що от у нас, наприклад, жодної одиниці не додали, нема такої можливості взяти хоча б пару одиниць спеціалістів для обробки цих справ соціальних, і субсидій. П'ятеро працівників приймають документи, шестеро фахівців їх обробляють і призначають субсидії. І ще шестеро на виплаті. Такий штат задіяний у програмі субсидіювання. Тож навантаження на кожного суттєве. Працюють понаднормово. У післяробочий час та у вихідні. І техніка в нас на рівні, яка була в 2005-му, можна сказати, році, така зараз. Комп'ютери старенькі. Єдине, що адміністрація нам, звичайно, допомагає, дає нам наказ товару. Спрощений порядок надання населенню субсидій, але він спрощений тільки для населення.
а для нас він далеко не спрощений. 64%, а це 16 400 сімей, таку кількість субсидій заплановано видати жителям Іршавщини цього опалювального періоду. Таку ж цифру довели до всіх районних управлінь соцзахисту населення Закарпаття. Не виключення і Виноградівщина. Чимало субсидіантів і в управлінні праці та соціального захисту населення Виноградівської РДА. Хто стоїть у черзі, аби отримати номерок на визначену дату для подачі пакету документів, хто вже отримує нараховану субсидію – скрізь черги. У мене шалені проблеми із оформленням субсидії, бо звернулася на сільраду по нову довідку про склад сім'ї. Моя сім'я поповнилася внучкою. От там вимагають таку купу документів, що я вже тиждень збираю. Оформлення чекаємо. Загалом у районі в нас є 31 500 домогосподарств. Це цифра орієнтовна, це і статистика. На даний момент субсидіями користуються 10 640 домогосподарств. Це трохи більше 30% ті субсидії, котрі є уже на сьогоднішній день. Крім того, близько 20% від загальної кількості сімей в районі мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Працівники управління соцзахисту скаржаться. Спрощена програма субсидіювання – міф. На практиці все набагато складніше. Полегшує роботу співпраця з сільськими та селищними радами, де прийом документів веде уповноважена особа, формує справи і доставляє їх в управління соцзахисту. Десь около 20 громадян звертається щодня. Це я два рази на тиждень їжджу в Виноградівське управління соціального захисту населення, здаю людям. Добре, що при сільській раді можна зробити всі документи, оформити. Не є тільки проблеми, біганини по всіх інстанціях. Загалом із 31,5 тисячі сімей Виноградівщини вже отримують субсидію близько 30%, тобто майже 11 тисяч субсидіантів. Берегівщина – район специфічний, адже тут населення в основному угорськомовне. Тому в селі Гать не з усіма вдалося поспілкуватися на рахунок отримання державних допомог. І не мир там, нам туди кукрену. Субсидію оформляти вже не треба, тому що вже та переходить, у кого було. Ще не отримала. Сільраду тільки сімейне состояння дають. Уповноважені особи при сільських радах здійснюють прийом документів на отримання субсидій, які потім відвозять до районного управління соцзахисту у місто Берегово. Зовсім незручно, тому що для того, щоб подати субсидії, їм треба довідки з газового господарства, що там співвідношення, чи є всі члени сім'ї зареєстровані, які фактично проживають. Потім не співпадають дані в Берегівському РЕМу, там теж треба переписувати. І в правостановлюючих документів, якщо немає, тоді це зовсім нелегка справа. Берегівщини дістались після обіду, тож людей в управлінні праці соціального захисту Берегівської РДА не застали. А от робота у працівників кипить, опрацьовують справи субсидіантів. На сьогодні у нас звернулося субсидію 6983 чоловік. Можу сказати, от порівняти ці цифри з минулим роком. Минулому році це питання у нас було відпрацьовано. У зв'язку з тим, що ми знаходилися на одному з останніх місць району, ми вжили дуже серйозні заходи. Підтримують роботу управління соцзахисту у районній раді. Так, на інформаційно-технічне забезпечення цього року виділили 50 тисяч гривень. Сподіваються, що опалювальний період тільки стартував, то ще вдасться підвищити показники надання субсидій. Варто додати, що у всіх установах знімальній групі одразу надавали інформацію про стан оформлення державних допомог. Загалом ситуація у області із субсидіюванням має особливості. Показники варіюють залежно від газифікації районів. Так, Рахівський район найменш газифікований, тож субсидії призначаються здебільшого на тверде паливо та електроенергію. Біля 100 тисяч отримувачів ми маємо отримувачі субсидії і очікуємо, що з початком опалювального періоду кількість звернень збільшиться десь від 25 до 30 тисяч. Варто додати, найвищі показники у Свалявському районі, найнижчі – у Берегівському. Тільки на Закарпатті живе понад 60 тисяч інвалідів. Що вони мають на сьогодні? Хіба що не пристосоване місто чи село до їх потреб. Від держави матеріального забезпечення як такого не отримують. Кошти розділені на різні програми – це путівки, забезпечення спецтранспортом та кілька інших. В першу суботу грудня на людей з особливими потребами звертають особливу увагу. Але варто би було, аби про них згадували не лише один раз на рік.
Спеціально до Дня інвалідів люди з особливими потребами продемонстрували свої роботи. Серед них і Марія Михайлівна. Жінка вишиває ікони бісером. Каже, це заняття допомагає їй заспокоїтися. Разом із тим працює тільки з хорошим настроєм. У роботу вкладає всю свою душу. Бісером не будете темним вишивати, щоб темна була, щоб звичайно душа, а берете бісер, який на той момент почуття, ви захочете радість, да? Допустимо, яркий бісер. І ви викладаєте на ікону, звичайно, ікона виходить яка? Якісна, ярка, яка не хоче надавати радість, щастя людям. І так далі. Що, на жаль, на даний момент дуже бракує нашому суспільству. Бракує суспільству і відповідного ставлення до осіб з фізичними вадами. Це передусім можливість вільно пересуватися на візках, відсутність пандусів у маршрутках, де допомагає тільки людська небайдужість. Я маршрутку 12-ки, які водителі там дуже безподобні, хороші. Навіть якщо не виходить до тротуара нормально під'їхати, вони самі з руля встають і прямо з коляскою мене, хоч я кажу, я сама, вони прямо мене виносять, так само заносять, хоч знову робляться дороги, інколи все-таки забувають про з'їзди. В принципі, пантуси є, але, можливо, вони не такі, як би нам хотілося. Я надіюся, з часом вони будуть досконалені. А це Вікторія Грабовська. Уже більше 20 років працює у школі та виховує 9-річну доньку. Віднедавна вона ще й голова товариства інвалідів. Учасників товариства вона називає людьми із загартованими цінностями. Каже, найактуальніша для них проблема пандусів, тим паче у сільській місцевості. Один є колясочник, ну він вдома, в дворі лише в селі, тому що він не заїде, він не може зайти в магазин. Нема цього, щоб можна було, не облаштовано. Бажано би, якби держава, а якщо є пандуси, то такі слизькі. Як каже голова товариства, найбільше допомагають спонсори. Від держави цьогоріч дочекалися 10 тисяч гривень, але і ці копійки суто на послуги. На послуги. Це означає або ремонт зробити, або заправити картридж. Ще навіть інтернету не було комп'ютера. Я кажу, що заправляти? Ну, 1000 гривень, от що виділили на канцтовари. То, що можна блокнотики, ручки, коли приходять, щоб папки, там оці різні документи. За спонсорські кошти, каже начальник управління у справах інвалідів, змогли придбати 2 квартири. Від держави із різних джерел фінансування отримали загалом понад 1,5 мільйона гривень. Але матеріально-грошова допомога, як така, відсутня. Усе йде через державні програми. Нема такого, що виділяється якась відповідна сума коштів. Є програма щодо забезпечення, скажімо, санаторно-курортним лікуванням, є програма щодо забезпечення технічними засобами реабілітації, є програма щодо забезпечення спецсобто транспорту. На ці кожні програми виділяється з державного бюджету відповідна сума. Це не є грошова матеріальна допомога. Відповідно до економічних можливостей, держава забезпечує інвалідів пільгами. Якщо це інваліди, війни, там 100% на житлово-комунальні послуги. Якщо першої групи, якщо там, допустимо, третя група, то 50%. Якщо люди з загального захворювання, то там тільки на медикаментозне забезпечення, там є державна соціальна допомога, в залежності від того, якої групи люди з інвалідністю. Перші вихідні грудня в Україні відзначають День інвалідів. Та для них самих це аж ніяк не свято. Виставками, змаганнями люди із загартованими цінностями показують не лише свій хист та творчість. Так вони намагаються допомогти собі хоч якось прожити і звернути увагу держави на своє наболіле. Такими були ці 7 днів. Будьте здоровими та допомагайте тим, хто потребує вашої підтримки. Звертайтесь на адресу каналу М-Студіо за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну пошту та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. В студії працювала Вікторія Росул. Наразі прощаюся з вами. Тримайтесь і нехай все буде добре.